OMTV.ua про головне. Основные бои сейчас у села Глубокое, где ВСУ бросили в бой резервы и предприняли попытку наступления. Російське вторгнення на півночі Харкова триває вже місяць, і настав час підсумувати цей період. Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили. З тактичної точки зору росіяни не досягнули якихось значних успіхів. Вовчанськ продовжує перебувати переважно під контролем українських збройних сил. І фактично вони вже повернули деякі раніше втрачені частини міста. Російська мрія наблизитись до самого Харкова, щоб розташувати артилерію в радіусі другого за величиною міста України, є лише мрією. Загалом останні 4 тижні показали нам, що навіть за найкращих бойових умов росіяни демонструють же жахливо низькі результати. У них є кількість, снаряди, літаки, їхня промисловість повністю готова до війни. І головне – перевага в снарядах. Проте, незважаючи на цю величезну перевагу, результати щодо територіальних здобутків стратегічно мізерні. Але ми маємо пам'ятати, якою ціною це вдалося досягнути. Розумію, що туман війни згустився на Харківщині. Що там зараз відбувається, пане Сергію, що нам варто зрозуміти в цій ситуації? Ми думаємо, що туман війни там не дуже скупчиться, тому що ситуація більш-менш прогнозована, її можна оцінювати так, що дійсно місяць російського наступу на Харківському напрямку не мав того успіху, на який розраховували вороги. Ми пам'ятаємо про те, що наступальні дії почалися 10 травня, ворог намагався діяти на двох напрямках, мета полягала з одного боку розширити зону на нашій території, аби наблизитись до Харкова, здійснювати обстріли Харкова, створити так звану санітарну зону на нашій території. І головний задум противника все-таки був, як на мене, розвиваючи цей наступ, зайти в тил нашим військам, які діють на Куп'янському напрямку. Всі ці три зусилля мали обмежений результат. Ми знаємо про те, що зараз фактично утримуються дві ділянки. Це в напрямку Липців і Вовчанськ, де зараз Збройні сили проводять контратакуючі дії. І це дозволяє нам знищувати значну кількість ворожої сили і техніки, але в будь-якому разі цей напрямок, звісно, залишається достатньо складний, і з обох сторін відбувається там чи відбулося перекидання резервів. Ми знаємо, що наші збройні сили частину бригади перекинули на ці напрямки, аби забезпечити знищення противника, який там намагався просуватися. Ну і російські війська так само зараз намагається перекидати на цей напрямок сили з інших ділянок фронту, говорить там про південь, але це невідомо, чи ці війська йдуть на Харківський напрямок, там окремі бригади, чи йдуть на відновлення після значних втрат. Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що цей напрямок вже втратив ту інтенсивність, яка була місяць тому, навіть якщо ми там подивимося на кількість бойових зіткнень, там вчора, позавчора там 4-5, в той час, як на Покровському напрямку залишається там 20-30, тобто половина зіткнень це таки йде на Покровському напрямку, що, власне, підтверджує головний напрямок російських зусиль. Щодо можливості росіян поновлювати наступальні дії на цьому напрямку, ну, насправді, з точки зору і далі створювати загрози для того, аби ми отримували там свої сили, думаю, що противник вимушений буде там діяти на цьому напрямку, так само, як і на Сумському. Ми вже там бачили окреме підтвердження, що там ДРГ заходять в селище Ріжівка, це якраз напроти російського Тьоткіно. Так що цей і північний напрямок для росіян залишається з точки зору відволікання наших сил. Але коли ми говоримо про спроможність оперативних проривів, тобто, накопичення сил, які дозволяють там охопити ціле області, то таких резервів у противника не існує. Всі експерти зараз сходяться на думці, що загалом резервів у противника в межах 50-60 тисяч на всі оці 6 угрупувань противника, які там діють на 10 напрямках. І, умовно кажучи, з таким запасом сили резервів забезпечити якісь там оперативні просування буде просто неможливо. Але це не означає, що противник все-таки не буде вдаватися до якихось там несподіванок з перекиданням сили техніки на інші напрямки. Це, власне, відзеркалює загальний характер війни,
який йде як війна на виснаження. Ну і в цілому російські дії нагадують, як їжа, яка намагається проїсти метал. Тому що на всіх ділянках фронту ці малі групи з достатнім, скажімо так, можливістю відновлення діють і якраз намагаються тиснути на нашу оборону. Пан Сергію, теж хочу вас запитати. Наробило трохи шуму публікація одного з бойових комбатів штурмових Івана Матейка. Передрукувала його «Українська правда», можливо, ви бачили його колонку, де, по суті, вона промовисто має назву, чи потрібно тримати позиції до останнього солдата. І в цілому, якщо так коротко, сухо перекласти, про що ця публікація, достатньо емоційна, вона про те, що в Збройних силах України, особливо, я так розумію, з приходом нового головнокомандувача, встановилася практика, де командирів карають за втрату позицій і заохочують за втрату особового складу. Якщо це справді так, а я чув з багатьох джерел, що це не всюди, напевно, але справді так, то це призводить до катастрофічних, напевно, моментів, про що, до речі, казав і Френк Ледвіч позаминулого тижня в інтерв'ю, що найгірше, що може статися з українською армією і Україною, це якщо почнуть цінувати позиції більше, ніж людей в Збройних силах України. Насправді, так, я читав цю публікацію, вона показує підходи на окремих ділянках фронту, коли оперативно-територіальні ОТУ командування надають накази утримувати позиції за будь-яку ціну. І це призводить до того, що, умовно кажучи, доводиться використовувати там бійців з матеріально-технічного забезпечення, там техніків для того, аби вони там йшли, утримували ті чи інші позиції. Така ситуація, насправді, вона є не всюди, але у будь-якому разі це наслідок того, що штурмові підрозділи мають втрати, їх треба поповнювати, командири несуть юридичну відповідальність за втрату позиції. І оцей баланс між утриманням території і збереженням особового складу, він на кожній ділянці фронту вирішується по-різному. Тобто, і дійсно, умовно кажучи, якщо повністю поставити в пріоритет збереження підрозділу, а не отримання ділянки, то тоді це руйнує сам підхід до завдань Збройних сил, тому що Збройні сили мають завдавати збитків ворогу, утримувати території, створювати резерви і здійснювати передумови для контрнаступальних і наступальних дій. І всі ці чотири завдання, вони перетинаються між собою часом досить складно, так що в будь-якому разі я розумію, що поставити в пріоритет життя вкрай важливо, але це треба пов'язати з ефективною системою оборони. І ця відповідальність навряд чи має бути лише на рівні командира роти, командира взводу, командира батальйону. Це, власне, підхід, який має бути поширений на всі Збройні сили. Ми знаємо, що Росія має перевагу в чисельності. Вона зараз використовує цю перевагу для дій на лінії фронту. І знайти оцей баланс утримання територій і підвищення ефективності оборони – це те, що стоїть перед військово-політичним керівництвом держави в цілому. Я думаю, що кожен випадок потребує особливої уваги. Система все-таки має бути побудована на збереженні особового складу в балансі з захистом території. Штаб-квартири Альянса начали разрабатывать многочисленные сухопутные коридоры для американских войск и бронетехники на случай большой наземной войны с Россией. Новая логистическая цепь на ваших экранах. По этим коридорам войска США должны быстро добраться к восточным рубежам, то есть к границе с нашей страной. Таких коридоров 5 из Голландии, Италии, Греции, Турции и Норвегии. Логистику готовят с учетом опыта Украины, то есть предполагаются масштабные ракетные удары наших ВКС. В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.